На аркуші 5 марок із зображенням спецпризначенця на бойовому завданні, а ще купон з емблемою СБУ. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. За основу він взяв реальні фотографії, які надала Служба безпеки України. Ця марка – остання в героїчній серії під назвою «Слава силам оборони і безпеки України». Серія складалась з 4 випусків, а саме «Слава Збройним силам України», він був благодійний, «Гвардія наступу», «Головне управління розвідки», він теж був благодійний, та «Служба безпеки України». Загальний тираж – 1 075 000 примірників. З них до Дніпропетровської області привезли більше 8 000 маркових блоків. Вихід в обіг марки «Служба безпеки України» свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-о-пліч збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони, боронить нашу країну від агресора. Новинка вже надійшла у продаж за ціною 115 гривень за марковий блок. Їх можна придбати у відділеннях «Укрпошти» та на її офіційному сайті.